А після удару по дитячій лікарні «Охматдит» на українську військову розвідку вийшов один з російських льотчиків. Як повідомили співрозмовники видання «Українська правда» в головному управлінні розвідки, пілот РФ був шокований ударом по дитячій лікарні, тому вирішив передати українській стороні документи, які стосуються діяльності його військової частини. І серед масиву інформації – документи з особових справ офіцерського складу, персональні дані військовослужбовців, а також файли з грифом «Цілком таємно». За цими даними, ГУР вдалося встановити 30 командирів 22-ї ворожої бомбардувальної авіадивізії ворога. Я нагадаю, що саме вона постійно обстрілює українські міста ракетами.